Ми повинні зайти на сайт Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Чому Одеський? Тому що Україна поділена на 9 регіонів, і саме Кропивницький знаходиться в Одеському. Ось тут знаходиться вся інформація про ЗНО, і так як нам треба пробне ЗНО 2020, ми натискаємо реєстрація на пробне ЗНО 2020 року. Це 11-класник Даніїл Розказов реєструється на пробне ЗНО. Каже, треба пройти 6 етапів. На першому та другому етапі знайомиться з інформацією про тестування. На третьому заповнює персональні дані. Це прізвище, ім'я, по батькові, стать, дата народження, телефон, електронна пошта, місце проживання, інформація про освіту. Якщо ви потребуєте особливих умов проходження пробного ЗНО, то це також треба вказати. На четвертому етапі обирають 2 предмети для тестування – українську мову і літературу та англійську мову. Вказуєш регіон, де тобі зручно проходити. На п'ятому етапі перевіряє введену інформацію та дивиться дати проведення пробного тестування. Наостанок хлопець отримує логін та пароль від особистого кабінету, умов оплати та проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання. В особистому кабінеті Даніїл бачить загальну вартість замовлених тестувань – це 276 гривень за 2 предмети. Оплатити потрібно до 13-го числа. Це абсолютно не важко, головне правильно заповнити інформацію. Пробне ЗНО, щоб перевірити свої можливості, як я можу це перенести, чи знаю я все, що не знаю, підкоректувати та прийти на ЗНО вже підготовлено. Пробні іспити проходитимуть так само, як і справжні, розповідає Світлана Кумпан. Сама сесія відбудеться пробного незалежного оцінювання у березні місяці, 21.03 – українська мова і література, 28.03 – історія України за вибором, математика, біологія, географія, фізика, хімія або іноземна мова. За вибором, тобто зрозуміло, що тільки 2 предмети учні можуть на 2 предмети зареєструватися та спробувати свої сили. Зареєструватися на пробне ЗНО можна до 24 січня. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.